Внаслідок обстрілу Міжнародного центру миротворчості та безпеки загинуло 35 людей. Ще 134 людини отримали поранення. Там не відбувалось нічого, що могло би загрожувати території Російської Федерації. І всього лише у 20 кілометрах звідти кордони НАТО. І зараз я повторюю знову, якщо ви не закриєте наше небо, то це лише питання часу, коли російські ракети впадуть вже на вашу територію, на територію НАТО, на домівки громадян країн НАТО.